В Україні заявили про початок тестування на антитіла до коронавірусу. Що це за аналіз і для чого він потрібен? У студії відкритого розкаже заступник головного лікаря обласної лікарні імені Мечникова Юрій Скребець. Вітаємо вас. Вітаю, дякую за запрошення. Розкажіть, будь ласка, головний санлікар України Віктор Ляшко анонсував початок тестування на антитіла до коронавірусу. Наскільки таке тестування доцільне і які перспективи воно відкриває? Імуноферментний аналіз порівняно з ПЛР – це дуже швидкий метод обстеження. Ми отримуємо перший результат через 20 хвилин і кожні щопівхвилини наступний тест. Тобто завдяки впровадженню ІФА, а проти ПЛР, який триває 10 годин, він набагато більше дозволить обстежити пацієнтів і набагато прискорити час обстеження. А саме чим відрізняється імуноферментний аналіз від ПЛР та експрес-тестів? Давайте з найпростішого, з експрес-тестів. Специфічність цього тесту дуже низька, до 20%. Тому він дає похибок більше, на жаль, ніж за теорією імовірності можна собі уявити. ПЛР – аналіз досить точний, аналіз досить серйозно розроблений, але він дуже довго тривалий, тобто тривалість обстеження 10 годин. Аналіз імуноферментний, але він дає досить точну діагностику за наявністю специфічних антитіл саме до COVID, саме до коронавірусу. А наскільки імунітет людей, які перехворіли на COVID-19, ефективний для боротьби з вірусом? Ну, наявність більш-менш стійкового імунітету не доведена. Скорше навпаки, ми маємо непоодинокі випадки, коли людина повторно хворіє на коронавірусну хворобу. А якщо при ПЛР-тестуванні потрапити в інкубаційний період хвороби, чи буде тест інформативним? Ну, все залежить від так званого вірусного навантаження. Це спеціальний термін, який використовується в вірусології. Якщо вірусне навантаження достатньо високе, то цілком імовірно, що ми можемо потрапити на позитивний тест вже там всередині або наприкінці інкубаційного періоду. Це можливо. В період, скажімо, обстеження пацієнта отримати навіть у пацієнта з підозрою двічі отримати негативний ПЛР-тест. Скажіть, всі чекали на весну, вважали, що коли потеплішає, то вірус загине. Але цього не сталося, вірус вирує. В Україні вже зафіксовано 20 тисяч хворих. На Дніпропетровщині щодня фіксують десятки нових випадків. Це карантинні обмеження малодієві чи просто стали тестувати більше людей? Карантин не може, на жаль, вирішити всіх проблем і повністю позбавити нас від інфікування. Але карантин абсолютно необхідний, тому що я впевнений в одному. Якщо б не було тих запобіжних заходів, які ввела влада щодо епідеміологічної безпеки, ситуація в Україні була б ще катастрофічнішою, ніж в Італії. І другим фактором, безумовно, є те, що ми стали проводити в рази більше обстежень. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи відображають повноцінну картину захворювання офіційні дані, оскільки багато людей може приносити коронавірус в легкій формі чи навіть без симптомів? Щодо виявлених випадків, можу дати слово, ми даємо статистику дійсно ту, що виявляємо. Повністю все, що виявляємо, ми не приховуємо жодного випадку і не збільшуємо, не перебільшуємо кількості. От що є, то є. Щодо, скажімо так, невиявлених або безсимптомних, цілком імовірно, що є певна кількість людей, які бачать у себе симптоми перебігу коронавірусної хвороби, але не звертаються до лікаря, вони просто бояться. Певна кількість таких людей є дійсно, і напевно вони тихенько сидять вдома і знаходяться в самоізоляції, лікують себе самі. Не виключений такий варіант, але ми таку статистику ми не в змозі з'ясувати. Дякуємо вам, що завітали на відкритий. Дякую. Сьогодні у випуску новин гостем був заступник головного лікаря обласної лікарні імені Мечникова Юрій Скребець. Говорили про тестування на антитіла до коронавірусу. Новий аналіз дозволить з високою точністю визначати людей, які перехворіли на COVID-19 і прискорить розробку вакцини. Україна може стати п'ятою країною у світі, де проводитимуть тестування на антитіла.